Розвивати енергоефективність планують через проекти молодих новаторів, які можуть отримати підтримку проекту Дунайської транскордонної програми. Його реалізовують в Словаччині, Чехії, Румунії, Болгарії, Німеччині та інших країнах. В проєкті беруть участь дуже потужні організації, компанії, які працюють саме в сфері підтримки малого середнього бізнесу і в енергоефективності. Одна з основних завдань – це саме консолідація зусиль задля формування ефективного середовища для розвитку підприємницької діяльності та енергоефективності в області. В якості допоміжних інструментів у просуванні свого проекту автори можуть отримати консультації, також взяти участь у навчальних програмах та конкурсах стартапів. Це перша стратегія взагалі в Європі, де нема під цю стратегію конкретних фінансів, грошей, відповідно до цієї стратегії, але туди можна застосовувати всі будь-які джерела фінансування, які тільки є в Європі. До прикладу, в області немає мережі пунктів зарядки електрокарів, тепловізорної діагностики будинків та організації діяльності енергосервісної компанії, пояснює Олег Лукша. А також стати учасником проекту можуть автори діючих та тих, які от-от зможуть реалізувати. Цей альянс, який призначений якраз довести ідею, да, або сирий бізнес до кінцевого результату і надати йому всі інструменти по ходу і для виконання задач, і для фінансування, і для просування на інші ринки, в тому числі міжнародні. Проект вже стартував. Реалізацію стартапів заплановано на 2019-2020 роки.